Черговий теракт не допустили в Іспанії. В приморському місті Камбрілс ліквідували 5 людей, які готували напади. Місцеві поліції заявили, це мало стати продовженням вчорашніх терактів в Барселоні. Там вантажівка протаранила натовп людей у центрі міста. Загинуло 13 людей, понад сотня поранених. В країні оголосили триденну жалобу. На цих кадрах видно, як люди переходять вулицю і раптом починають бігти. Про те, що вони тікають від машини смерті, стане відомо за лічені хвилини. Фургон на швидкості 80 км на годину протаранив натовп і давив людей майже пів кілометра, рухаючись зигзагом на вулиці Рамбла, у самому центрі Барселони. Налякані люди бігли і кричали, на їхніх обличчях була кров. Водій фургона після нападу втік. В іспанській ЗМІ з'явиться інформація, що він був не один, а з поплічником. Згодом повідомили про ще один наїзд. Уже інший автомобіль в іншому районі міста протаранив поліцейських. Двоє офіцерів зазнали поранень. Лише за кілька годин після спецоперації поліція заявила, двох підозрюваних у теракті заарештували. Один з підозрюваних марокканського походження, його заарештували в Ріполі, другий – іспанець з Меліли. Попри заяви поліції про перші арешти, іспанську Каталонію і далі трясе. За кілька годин після двох наїздів з'ясувалося, що терористи планували ще один теракт у Камбрілсі. Поліція ліквідувала 5 осіб, на яких були пояси смертників. Я хочу висловити солідарність всієї Іспанії з Барселоною, що постраждала сьогодні від джихадського тероризму, який вразив раніше інші міста у світі. Відповідальність за теракт у центрі Барселони взяла на себе Ісламська держава. Схожий почерк таранити натовп вантажівкою вже використовували півроку тому. На різдвяному ярмарку у Берліні тоді загинуло 12 людей. Торік у Ніці під час святкування дня взяття Бастилії вантажівка теж в'їхала в натовп. Загинуло 86 людей. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.